Всім привіт! Сьогодні повний огляд причіпу житлового будинку на колесах Caravelle Air Sublime модель 510. Так він іде по техпаспорту. Значить, починаємо. Щіпний пристрій. Це в нас Алко. Доволі зручно, просто і ефективно працює. Далі ручник. Поставили на ручник, все, він нікуди не покотиться. Колесико легенько підняли, поїхали. Треба опустили, все, і на 3 колесах його можна спокійно катати. Ну, от така історія. Ручки. Тобто взяв за ручку на колесику і потягнув. Тобто взагалі не проблема, якщо треба пересунути, десь припаркувати. Габаритні вогні. Отаке величезне панорамне вікно. Бачите, отут трохи його покарьобило, мабуть, від сонця, не знаю, чи від старості. Вікна такі в них дуті. От бачите, тут така щілина. От. Це все вікно, воно сантиметрів 10. Тобто всередині повітря, ну, для утеплення. Далі йдемо. Теж габаритні вогні знизу. Там з того боку величезне вікно в зоні відпочинку біля столику, біля диванчику. Бачите, воно тріснуло, тільки виїжджало з Німеччини і хрясь і пополам. Так, отакі дверцята, віконце. Отак працюють, зафіксували. Є. Знову габарит. Вікно біля кухонної зони. Тобто відкрили вікно, готуємо, випаровується все, що треба. Чи не треба. Так, далі. Арки, колеса. Резина 205 на 65 на R15. Тобто 15 діаметр. Диски алюмінієві. От такий стан шин. Це були новенькі з шипами. Проїхали от з Німеччини 2000 км. І все. Вікно біля душової. От. Далі. Касетний туалет. Зараз покажу, як це працює. Значить, відкриваємо. Так, де цей ключик? Є. Так, вже жук вселився. Отут натискаємо защолку і витягуємо касету. Ось так це працює. От витягли. Все. Тут вона на колесиках, можна тягти її як просто чемодан. Отак піднімаємо оцей, відкрили і вилили в зміст його. І потім вкинули таблетку. Зараз я піду упорожню зміст, вам цього показувати не буду, братом, щоб ще комусь апетити не зіпсувати. Ось так опорожнив, сполоснув його, все чистеньке, свіженьке. І вставляємо його на місце. Отак, все, зафіксувалось і закриваємо. Ось така історія. Ось такі габаритні вогні. Зараз подивимось сонячні панелі, покажу. Сонячні панелі, як я змонтував, дивіться. От такі от вони. Це гнучкі сонячні панелі. Деякі я монтував отак от з просвітом, щоб була вентиляція, але схоже, що дарма. Одну навмисно для експерименту просто приклеїв. І різниці немає ніякої. Отак от 10 штук змонтовані. І планую ще 2 додати. І потім розділити їх на 2 масиви, щоб вони були паралельні. Дивіться, болти купував з нержавійки. Ну, можете бачити, вони всі поіржавіли. Отакі от болти у нас продаються з нержавійки. Вхід під сонячні панелі отак зроблений був замість антени, яку я демонтував.
Так, далі йдемо. От такі в них ліхтарі. Все є по євростандарту. Поворотник, стоп, протитуманка, габарит. Отак виглядає він ззаду. Тут теж є ручки, щоб можна було його пересувати. Вікно біля ліжка. Отакий зверху ще габаритний вогонь. Ще одне вікно з іншого боку, біля ліжка. Ну, теж габаритні вогні, у нього повсюду. Понизу 3 і поверху 2. Так. Далі. Решітка під холодильник. Охолодження холодильника, відповідно. Ну і розетка для підключення стаціонарної електрики. Отак вона виглядає. Так, отаке має маркування. 16 ампер. І ще одне вікно в зоні відпочинку біля столику. Так, і повертаємось вперед, покажу багажник. Беремо ключі. Ось так відкривається. Доволі багато місця. Один газовий балон. Можна перекрити, стоїть редуктор, запаска. Тут перехідник в мене на американську розетку. До речі, ось тут така розетка. Зараз бачите, на 13 пін. Ось. Всі підключені, і ще треба розібратися, як мені переробити на неї свій автомобіль. Але це буде окрема історія. Далі можна поставити ще один балон запасний і ще одну запаску або якісь речі сюди. От корисна річ. Приїхали, поставили і по ньому завдяки цим рівням ви можете легко вирівняти цей причіп, щоб він стояв в горизонталі. І це важливо. От вирівнюється з допомогою таких лап. От, звичайним ключем, який йде в комплекті. Ось він. Оцим ключем. Крутимо і піднімаємо з усіх 4 боків. Вирівнюємо по цьому рівню. Закриваємо. Ось так. Все. Тепер йдемо всередину. Так, отака двері тут теж відкривається. Значить, ось так. Заходимо. І тут починаю все по черзі. Значить, ну, почнемо зверху. Ось, це вже я встановив. Тут був такий от звичайний такий люк був. Вони вже були трохи вгашені, от як цей, що я не можу його відкрити. Там треба поправляти, бо воно все вже потріскалося і відпадає. Буду поправляти. Так, а от я встановив отакий от. Тут все працює чудово, дивіться. Треба закрили, відкрили. Значить, вмикаємо його. Вентилятор можна налаштувати, можна вимкнути, наприклад, от я його вимкну зараз. Ось так. Значить, можна відкрити, закрити цей люк. Можна переключати вентилятор, щоб як всмоктував повітря ззовні всередину, так і витягував повітря. Ну і є освітлення. Ось це те, що нам було потрібно для початку. Тепер починаємо з обідньої зони. Так, що тут в нас є? Є ось така підсвітка
йде по всьому колу, в тому числі і ззовні. Ввечері доволі так прикольно виглядає оця синенька підсвітка. Так. Освітлення всередині і ззовні. Так, от всередині. Тобто освітлення для кухонної зони і підсвітка зверху. Так, тут плитка на 2 комфорки і кран з холодною та гарячою водою. Це вже встановив я. Є окреме відео, як я його монтував. Тут був кран тільки з холодною водою. Це було не проблемою мені кинути додаткову трубочку, тому що бойлер тут був вже. І підключитись до нього, підключити гарячу воду. І тепер це все чудово працює. Є і холодна, і гаряча вода. Ось так він регулюється. Така водичка. Кран доволі зручний, можна піднімати, як вам треба, якщо тут більше місця потрібно. От, або ж опускати для того, щоб можна було під час дороги закрити це діло. Ось так. Ось так закривається і все, і жодних проблем. Шухлядки. Власне, все розставлено. Тут спеціальні такі приспособи, щоб оці чашечки не літали туди-сюди. Відповідно для тарілок, стаканчиків, все це є. Так, всі ці шухлядки закриваються, щоб вони не висовувались під час руху. От, ну і тут відповідно теж. Значить, тут можна перекрити газ на плитку. От. Ну і відповідно шухлядка теж закривається. Так. Щоб закрити шухлядку, виходить, треба перекрити газ. Ось так. Закрили все. Далі, зверху 2 шухлядки. Теж забито всім, що нам потрібно. Там кава, чай, цукор. Тут так само сіль, якісь макарони. Так, пакетики для сміття. Ну, все, що потрібно є. Тут вимикаємо, рухаємось далі. Ага, ну вікно покажу. Вікно, кухонна зона. Ось так відкрили. Значить, відкрили, зафіксували і готуємо собі їсти. Вікна мають 2 режими. Літній режим, тобто посередині закривається. От там залишається простір. Або ж зимовий режим. Закриваємо повністю. Ось так. Все щільно прилягає. Повертаю це назад. Тут оця ганчірочка, простирадло таке не просто так висить, а щоб, якщо щось смажиш, щоб воно не заляпувало. Хоча ще покажу, тут є ще от така штучка. Ось, коли щось смажиться, то отак ставиться, щоб не летіло далі. Отут, щоб все смажилось. Ну, доволі зручно, все продумано. Так, повертаємо це назад. Рухаємось далі. Ось така шафа. Теж полиці, значить, все, що треба, можна розкласти речі. Тобто, ну, шухляд в цьому трейлері, ну, багато, реально багато. Так, тут у нас, значить, теж така полиця, щось покласти. Ну, звісно, що під час руху це все треба прибирати, по шухлядах розкладати. Далі рухаємось. Далі в нас душова. Заходимо. Отак вона виглядає. Ось. Тут під ковриком от є злив. Злив назовні. Тут теж шухлядки. Все це можна складати. Так, значить, полиці. Душова теж холодна гаряча вода, зрозуміло. Зручний душ, тут різні режими, підсвітка є. Тут відкривається, тут в мене вже от відвалилось, треба відремонтувати. Значить, сіточка просто, зараз спробую це дістати. Ось вона, кончик, бачите, ще торчить. Проклеєна, чи як вона там була, буду розбиратися, окремо покажу, як воно що. Тут, значить, відкривається ось так.
Ось так відкривається, значить, крутимо ручечку, приймаємо душ і, власне, ну, треба тільки сіточку зробити, щоб закривати, щоб всякі комахи не летіли. Так, тут в нас теж світло є, шухлядки. Це якраз от таблетки для туалета, папір туалетний, ну і дзеркало, доволі зручно. Так, туалет. Все просто. Як тільки він заповнюється, загорається індикатор і треба змінити, тобто випорожнити. Значить, змив, ручка відкриття, відкриваємо, по замовченню він закритий, щоб з нього не воняло. Відкриваємо, йдемо в туалет. Сходили, натиснули кнопочку, натискаємо, тримаємо. Змив іде. Закрили. Все. Ось так працює туалет. Душ, шторки. Ось так вони працюють. Доволі все просто. Дивіться. Бумс. Закрили одну. Закрили другу. У мене про все це є окремі відео. Кому цікаво, дивіться, я в описі все позалишаю. Отак все, помилися, відкрили, застібнули, щоб для транспортування. Клац, готово. І так, цю клац. Все, душ, це дуже зручно. І закриваємо провітрювання. Клац, є. Ага, світло вимкнули. Далі рухаємось. Ось така душова. Значить, ну, це звичайний тремпель, тут щось можна повісити. До речі, коли вмикаємо цю підсвітку. Зараз. Так, о, він теж горить, дивіться. Бачите, як краса. Так. Що далі? Ну, зона ліжка. Значить, що тут в нас є? Окремо є підсвітки, якщо там щось читаєш, щоб було видно. Ну, поки що так, тимчасово я поставив 4G модем, Wi-Fi роздає з сім-карти. Пульт для отої самої витяжки, чи як воно, вентилятора. Тут що не так? Зараз я просто не міг однією рукою впоратись тут. Ось так. О. Сіточка. Отак. Тобто ось таке віконце, дивіться, просто ручечкою повернув. Ось така сіточка. Повернув, відкрив. Отаке саме було і там. Ну, не дуже зручно. Ну, навіть не в зручності тут справа. А от в цих сіточках, бачите, ось воно потріскалось. Як його поремонтувати, я поки що не придумав. І там так само. От. Тому це злітає і треба дуже обережно отак закривати. Ось, є. Далі світильничок, там ще один. О, бачите? Значить, тут в нас вікно. Бумс. Відкрили. О, є. Ось таке віконце. І тут віконце. Ось так. Ось таке за вікном у нас. Так. Є. Ну, шафи, шухляди, їх багато і вони такі об'ємні. Тут можна речей понаскладати на всю родину і на багато часу. Спальні мішки у нас є. Подушка. Порожня шафка, шнурки мої є. Добре. Так, ну, сигналізація. Сигналізацію я вже ставив окремо. Дивіться, оце датчик, він на батарейках, датчик руху. Тобто він направлений на весь вагон. Якщо раптом хтось вломиться,
одразу спрацює ось така сигналізація. Сама проста. Посилання, кому цікаво, залишу в відео. Просто монтується, її просто увімкнув в USB. Спочатку вона займала в мене тут розетку, я провода вивів окремо. Зараз покажу. Значить, ось тут воно. От. До 12 вольт підключив такий автомобільний звичайний адаптер і в нього втикнув. Тобто вона працює від 5 вольт. Оце, до речі, її сирена. Вона тут було б краще якось назовні вивести, але тут ще буде розгерметизація, тому так, як є. От. Все працює, вона працює з пульта. От. Коштує недорого, монтується за 5 хвилин. Далі. Ну, шафа, я вже от вам відкрив. До шафи от покажу. Якщо, наприклад, хтось тут у вас ще сидить, там пиво п'є, чи телевізор дивиться, а хтось спати захотів, значить, отак відкриваємо. Жух. Комарець є. І отак закрили собі. Все, тут от дружина прикріпила крючок і тепер до кінця я не можу закрити. Ну, як є. Та й не користувалися ми цим. Отака шторочка, все. І спи собі, відпочивай, а хтось інший може там розважатись собі. Так, є. Далі. Шафа, велика шафа для речей. О. Тремпеля, дивіться, тут свій костюм можна повісити, що завгодно. Значить, оцю штуку. Я її досі не прикрутив, це треба закрити оце все. Тобто отак. Значить, як воно там було. Коротше, якось отак. Якось отак це все закриється. Зараз це і зроблю одразу. Так, тут теж полиця для речей. Значить, що тут у нас? Ще одна полиця теж для речей. Газ для холодильника, якого вже немає. Тобто тут холодильник без газу зараз стоїть. І 12-вольтовий інвертор. Хороша штука. Стандартний для цих домів, дивіться. Але він всього-навсього на 270 Вт максимум. От. Тобто це для освітлення, для цієї неонової підсвітки, тобто дає 12 вольт. Ну, оці всі розеточки я поробив USB, тобто все це він тягне. От, і відповідно запобіжники. В ньому такі автомобільні стоять. Значить, в шафі окремо є теж підсвітка. От коли ми відкриваємо, ця лента загорається. Закриваємо, вона тухне. Холодильник. Не рідний, звичайний холодильник. Морозильна камера, тут у нас сальце є, лід морозиться, ну таке. Трохи там наморожується, треба час від часу розморожувати. Холодильничок регулюється, нормально холодить. Він навіть не на максимумі стоїть і нормально працює. Ось такий. Доволі об'ємний, тобто, ну, доволі нормально можна продуктів наскладати. Так, ось шухлядка. Ось теж тут можна покладати речі, от якийсь посуд стоїть. І оце я вже перероблював повністю, дивіться. Електрика. Оцей маленький щиточок я вивів, що можна було вимикати окремо холодильник і бойлер. Раніше цього не було. А оце два входи. Значить, це вхід електрики і оце вхід. Тобто вхід з тої мережі стандартної. Далі, тут що я зробив? Значить, це в мене по сонцю сонячні панелі, зараз покажу. Значить, зіпи, тут автомат, запобіжники по сонцю. І оце перемикач інвертора. Тобто напряму брати електрику з мережі або ж через інвертор. Зараз увімкнено через інвертор. Так. Далі. Значить, обігрівач. Опалення, тобто всього воно розподіляє тепло по колу через отакі от виходи. От їх можна перекривати, регулювати. Отак вони регулюються. Перекрив нема. Відкрив, іде тепле повітря. От. Ну і відповідно розхід збільшується. Працює просто дуже швидко. От зараз покажу. Так, значить, повертаємо цю ручечку.
наприклад, на троєчку і натискаємо. У нас загоряється ось тут полум'я, зараз ми його побачимо. О! Зараз. Ось воно полум'я. Все бросаємо, воно потухло і зараз оп, загорілося. От, бачите, все, він пішов. Вмикаємо, отут ставимо авто, це вентилятор, оберти вентилятора на максимум. Ну, чи на четвірочку, не знаю. Зараз буквально 5 хвилин і тут буде вже спекотно. Так, отака зона для телевізора або ноутбук можна поставити. Є розетка, тут був колись кабель, я його прибрав, не буде тут кабелю. В цій зоні теж є освітлення своє. Так, шухлядки. Тут теж всячина можна складатися. Всі шухлядки теж зачиняються. Тобто під час руху все зачиняється. Отакі шухлядки. Оці взагалі величезні шухляди. Отакі от вони. О, тут теж, бачите, є освітлення своє. Ось так. Оце величезне панорамне вікно. Стіл. От стіл цікаво. Стіл під час руху складається. Отак. Значить, так, треба пригадати, як же він складається. Ага, от піднімаємо. От, бачите, підняли, потягли, бус, він опустився, все вниз. Отак. Все. І можна вже рухатись. А поки я його опустив, я його прибираю і показую далі, що тут ще є. От. Це вже я тут намонтував. Це з інвертора. Акумуляторна батарея. Не потрібен інвертор, акумулятор. Вимкнули на OFF, все потухло. Так, значить, це з акумулятора 27 вольт, 80% заряду. І можливість підключитись до акумулятора напряму, наприклад, якщо вам потрібні 24 вольт, наприклад, для насосу, для обігрівача, для чого завгодно. Або, якщо у вас є ще одна батарея, поставили тут і накинули паралельно, і у вас буде дві батареї 24 вольтові. Відкриваємо ось тут, треба прибирати оце. Так, прибираються подушечки ті. Відкриваємо. Ось що бачимо тут. Ось він наш інвертор. Єасан. Подивимось. Так. Навантаження 50 Вт. Так. Ага. Ось. Ага, PV, дивіться. Батареї дають 85 вольт. 6 ампер, відповідно це 229 Вт. Іде зарядка батареї. Ось вона 24 вольтова батарея. 26,4 вольта показує. Так, це все зроблено зсередині. Це Wi-Fi модуль інвертора, щоб підключатись до нього. Це 12 вольтова розв'язка з автомобіля, треба ще з нею розбиратись окремо. Ну, отак от, власне, це і виглядає. Так. Значить, окремо про тест цієї батареї я зроблю окреме відео. І буде ще окреме відео. Оце інвертор, ось його підключення. Я буду міняти цей інвертор. Мене він не влаштовує для цього причіпу. Чому? Тому що панелей тут мало, виробляють вони небагато, бачите, 230 Вт. А цей інвертор споживає сам 100 Вт. А 100 Вт це 2,4 кВт на добу. Тобто в мене панелі стільки не виробляють. В мене виходить, тобто сам інвертор споживає більше, ніж весь вагон. І, тобто я маю платити за електрику тільки на роботу цього інвертора. Було б більше панелей, то б жодних проблем. Це цілком нормально, коли таке споживання. Якби в мене було панелей на хоча б на 2 кВт, все, тут жодних проблем, навіть не помічав би цього. Так, от така історія. Тут ще одна розетка є 220 вольт.
також не показував. Отут розетка була. Оце і всі розетки. Одна, ото дві, три. А, ще там 4, 5 штук їх на весь вагон. Ставимо на місце стіл. І так само за ручечку, за оцю беремо і давай одною рукою. Ні, рукою не хочу. О, все, пішов. Все, став стіл. Вже гріє, вже жарко. О, і тут теж йде тепле повітря. Ось, виходить. Все, я вимикаю, він мені не потрібен зараз. На 0 просто поставили і тут з авто вимкнули. От так, в принципі, ага, оце ще освітлення. От так воно. Ну, чисто для краси. Ніякого світу від нього немає. Користуюсь оцим освітленням, доволі яскраве. От, і воно мені підходить. Ну, от я вам і все показав, що хотів. Під відео залишу посилання на всі відео, які я робив про кожні окремі... забув саме цікаво. Так, це вода. Я переробив тут повністю воду. І зараз покажу, мені доведеться ліжко піднімати. Ось так. Піднімаю. О! Дивіться. Зараз вимкну трохи світла. Є, дивіться. Значить, що тут було в мене? Коли я купив, був оцей маленький бачок. От, на 15 літрів всього-навсього. І в ньому моторчик, він там і досі стоїть. І працював від нього тільки мийка і тільки холодна вода. Я купив окремо бак на 70 літрів. Хотів більше купити, більшого не було. Тому купив на 70, ну в принципі нормально. Він кріпиться просто такі шпильки. От. Просверлюється наскрізь через підлогу дірка. Знизу закручується гайка і тут закручується все. І воно тримається. Щоб він не ковзався. Значить, один оцей шланг підключено, це коли ззовні садового шлангу підключаєш і сюди набирається вода. А цей шланг потрібен для того, він просто виведений от сюди в отвір. От. Він потрібен для того, щоб коли ти набираєш і не помітив, що бак вже повний, зайва вода виходить, тобто налється через верх, а виходить сюди. І зливається просто вниз. Ти бачиш, що полилось, вимкнув його. От. Далі. От такий мотор встановив, який викачує з цього баку воду. Замість того маленького, такого, який там мало води залишилось, він вже не качає. А цей і не заваждушується, і добре качає, тобто накачує тиск. Тиск накачує і от в такий бак-акумулятор. Завдяки ньому він не постійно працює, а накачав, вимкнувся. Тиск є. Тиск впав, він знову включився, накачав, вимкнувся і так далі. Ну, бойлер, відповідно, так. Бойлер. Тут якийсь трохи мокротинь є. Не знаю. Звідки і чому. Цікаво. От, коротше, це все я повністю переробив. Тобто тут був тільки бойлер і оцей бачок. Тепер тут є все. І бак, і мотор, і бак-акумулятор, і вода гаряча і холодна і в душі, і в рукомийнику холодна і гаряча вода. От така історія. А залишилося ще отам позакручувати, пофіксувати, не фіксував, поки все це тестував. Вже все протестовано, все працює, можна все пофіксувати тепер. На це зробимо окреме відео. Закриваємо. Так. Ну от і все. Я показав вам
все, що в мене було по цьому причіпу житловому будинку на колесах. Можливо, колись я відправлюсь в подорож і зроблю про це окреме відео. А тому обов'язково підпишіться, поставте дзвіночок, лайк і слідкуйте, буде ще багато цікавих відео. І дивіться посилання на інші відео, яке кому що цікаво, якщо робилось, вода, газ, освітлення, інвертор, сонячні панелі. Все буде в окремому відео. Всім пока!